Хто прямує з обласного центру Суми до столиці України міста Києва, то ніколи не промине оці чудові краєвиди. Село Сула – одне з наймальовничіших у Сумському районі. Назва населеного пункту походить від назви річки, яка бере тут початок. У підпорядкуванні Сульської сільської ради 4 населені пункти – села Сула, Доценківка, Печище та Зелена Роща. Міцну сульську родину, де проживає 800 жителів, вже 10 років очолює Іван Крючков. Про своє село говорить з гордістю та любов'ю, про його жителів-земляків – з повагою. Турбота про людей і про своє село – це моє покликання. Я тут виріс, це тут все моє життя, від дитинства до сьогоднішніх днів. Я обрав те місце кращим, де мені вказав Господь Бог, я тут і проживаю, іншого я не шукав. Іван Олексійович Крючков народився 16 вересня 59-го року в селі Ворожба Лебединського району. В 76-му закінчив Терешківську середню школу, потім навчався в Маловисторопському сільгосптехнікумі відділення агрономії. Після проходження строкової служби працював водієм в колгоспі «Дружба». Квітні-червні 87-го року був в тому ж господарстві агрономом із захисту рослин. В червні того ж року був обраний секретарем парторганізації та заступником голови колгоспу. В 94-му став директором. 2004-2005 рік – заступник директора агрофірми «Діамант». Наступний рік – заступник директора агрофірми «Весна». Має 4-річний досвід підприємництва. У листопаді 2010 року був обраний сільським головою Сульської сільської ради. Тож, 10 років на посаді голови. Сам Іван Олексійович каже, сьогодні жити в селі комфортно. Такою була його мета. Її практично досягнув. Умови для людей створені. Не чутні гірші умови, ніж в місті. От на сьогоднішній день, я вважаю, для жителів села Сула вони не гірші, а в деяких питаннях і краще. А в чому краще? Ну, в тому, що вони проживають в красивому селі. В тому, що самі умови проживання не гірші. Село забезпечене газом, водопроводом. Всі умови для життя в жилому будинку є на сьогоднішній день. Під'їзні дороги до кожного будинку. Все це вирішено. Те, що для людини потрібно, воно є в нас. Спільна праця для рідного села – це головний секрет успіху, каже голова. Звітувати на камеру не хоче, сам небагатослівний. Говорить, нехай краще люди кажуть. Та все ж ми просимо згадати, з чого почалося відродження території. Наперше було зроблено ремонт сільського клубу, який був розбитий повністю. Ну, по-перше, це престиж села, це культура, це заняття для людей. Тож ми йдемо до клубу. Ошатний, чистенький, не побоюся сказати, сучасний. Завідувачка не нахвалиться, говорить, їй пощастило працювати в такому місці. Гляньте, яка ландшафт, яка в нас природа, гляньте, які в нас техніка, скільки в нас нової апаратури. Це все коштує саме грошей. Завдяки нашому голові в нас це все є. І що ви бачите в цьому залі, це все зроблено завдяки нашому голові. Завдяки його ініціативі, завдяки його ентузіазму. Він у нас... Ну це за скільки часу так от змінився клуб? З 2013 року. Тож, у відремонтованому сільському клубі життя вирує. Працюють гуртки для дітей та дорослих. Проводять культурні заходи не тільки місцевого, навіть районного та обласного рівня. На другому місці в переліку завдань – благоустрій території. Далі, це порядок в селі. Це, щоб була ухожена територія. Це очищення доріг від снігу. У нас ніколи не буває, які б природні умови не складувалися, ніколи не бува недоїзних будинків, не то, що сіл там чи вулиць, будинків. Ми все очищаємо. Якщо потрібно, то техніка працює сутками і цим ми створюємо комфортне життя для людей в зимовий період. Також відремонтували ми школу. До школи ми теж навідалися. Вона привітно виглядає трохи поодаль від траси. Новенькі вікна, дах, доглянута територія. Поряд збудована топочна. Нещодавно заклад перевели на альтернативні види палива, що дозволяє економити до 300 тисяч гривень на рік. І це далеко не повний перелік змін. У минулому році було зроблено ремонт парадного входу, так сказати, їдальня. Спортивний зал трохи раніше. Замінені 2 роки назад повністю вікна, двері, приміщення школи і міжкоридорні двері,
І в цьому році не плануємо, а вже виконуємо роботи по внутрішніх туалетах і виділені кошти на ремонт крильця. Працюючи не один рік на посаді директора школи і не перший сільський голова, який очолює громаду, я можу сказати, що такої підтримки я ніколи не мав. Крім того, що виділяються кошти на ремонтні роботи, плюс у нас, ви бачите, що ми живемо на трасі, і свого маршруту Суми, Сула немає. Всі учителі, які під'їжджають із міста Суми на роботу до нас, навчальний комплекс, навчально-виховний комплекс, за рахунок сільської ради. Сільська рада виділяє кошти, з районного бюджету виділяються кошти на харчування учнів перших-четвертих, а в нас ще ж і група, дошкільна група є. Це виділяється із районного бюджету. А 5 і 11 класи, щоб здешевити для батьків харчування дітей, сільська рада теж виділяє такі кошти. Це на сьогоднішній день допомога. А тим часом голова продовжує розповідати, що встигли зробити в селі. Зберегли бібліотеку, яка на сьогодні виконує освітню функцію для місцевих жителів. Відкрили перукарню, зробили освітлення вулиць та важливі для селян, навіть стратегічні, як каже очільник села, дороги. Раніше ця вулиця Сергія Мовчана була відрізана від основного села Сули. Це була споконвічна проблема добратися людям до своїх осель з центру міста чи з села. Проблема була доставки продуктів харчування, добратися сюди медицинському працівнику. На сьогоднішній день ця проблема вирішена. Цей відрізок 2 кілометри зроблена дорога з твердим покриттям. Хай вона не ахті, але все-таки проблема з доїздом до цієї вулиці вирішена. А багато там людей живе? На сьогоднішній день проживає 18 чоловік, але це не показник кількості людей, а тут повинен бути показник якості життя їхнього, щоб ветерани праці, які відпрацювали все своє життя на полях цього господарства, чи то на фермах, могли гідно доживати свій вік. Побудували переїзд через річку Сула до вулиці Зарічна в селі Печище. Добрий день, Тоня. Добрий день. Та нічого, ми поживемо. Спасіба вам, ми нормально живемо зараз. Раніше трошки хуже було, бо нічого було, нікуди перейти нам навіть було. Мостика цього не було, похліб ніяк, швидка допомога ж. Навіть медична сестра наша теж не може велосипедом було проїхати. А тепер, благодаря Івану Олексійовичу. І машини їздять. Так, да, і трактором навіть їздять невеликим. Він же молодець, він дорогу ми їх чисто зимою, от і до. Умнічка. Літом обкашує, ось бачите. Так що, добрий він. Чи від доброти душевної, чи просто, що професійно виконує свої обов'язки, Іван Олексійович допомагає місцевим, реалізує чимало соціально спрямованих проєктів. Один з них – житло для багатодітних родин. Так в Сулі оселилася ще одна родина. Мама шести дітей Тетяна Бортник каже, саме тут відчула турботу і знайшла велику сільську родину. Я зверталася до голови з 11-го року, але мені сказали, нету, ми нічого вам допомогти не можемо. Ну це не на території нашої ради. Ні, абсолютно ні. Це на території Бітівської сільської ради. От там я зверталася. Поэтому приїхали сюди. Ну так получилось. Замечательно. Спасибо. Чи задовольняє вас цей будинок? Конечно, задовольняє, абсолютно. Конечно. Ми зайшли, живемо. А ветеран праці Ніна Сологуб досі згадує, як сільрада і голова допомогли, коли родина потрапила в біду. Усе, в нас усе згоріло, повністю хата. Одні стіни оставалися і все. Гуртом все, і село скидалося, дуже це було важко. Звичайно, коштів тих не вистачило, але ми дуже дякуємо сільському голові і сільській раді за те, що у тяжку хвилину могли нам допомогти. А ви сподівалися на те, що на допомогу? Самі одвернулися і знали, що вам допоможуть? Вони самі нам предложили, що положено.
дуже трудно відрізнити, що важливе, що не важливе. В принципі, воно все важливе. Даже такі дрібниці, інколи вони кажуть, що це дрібниці, а на самому ділі це дуже важливі питання. Я розглядаю життя села, це комплексно, не однобоко, як то, а там треба зробити, а там можна не зробити. Воно йде, якщо людина живе життям громади, то вона не може однобоко вирішувати питання. Так і дбає абсолютно про все. Та в пріоритет ставить здоров'я населення. Добрий день. Добрий день. Як у вас тут діла? Нічого, все в порядку. Все в порядку? Да. Ну, хорошо. Які у нас проблеми на сьогоднішній день на території стосовно медицинського обслуговування? Особих проблем нет. Работаем згідно наказу. Голова заходит к нам часто, мы все время находимся с ним на связи. Если какие-то возникают у нас питания, то мы решаем их вместе. Зробили гарний ремонт нам, приобрели физиотерапевтичную всякую аппаратуру. Мы обеспечены первой необходимой медичной допомогой, все лекарства для оказания первой помощи у нас есть. Все дезинфицирующие средства, средствами связи, интернета. То есть у вас все как современное? Не, ну мы так думаем, во всяком случае. Если где-то что-то вдруг не получается, значит, мы обращаемся к своему керівництву и вирішуємо ці питання разом. Сьогодні на території сільради два ФАПи. Нещодавно взяли на баланс заклад в селі Печище. Більш того, загітували медпрацівника переїхати з обласного центру до села. Будинок для неї придбали і створили всі умови для роботи. Я люблю своє село і своїх людей. І я думаю, хто, як не я. Хто, більш ніхто сюди не приїде. Тому що це моя батьківщина. І мені подобається таким, як зараз оце у нас дуже багато пенсіонерів, бабушок, дідушок, що вони не поїдуть, до них не приїдуть так часто, як я хожу і їжджу. Ну і будинок, так? Будинок, да? Будинок мені подобається. В дуже хорошому місці. Як кажуть, і дуже красиво. Якби важко не було, скільки б завдань не доводилося вирішувати, він не опускає рук. Певно, саме краса цього краю, доброта людей підкупає, прив'язує, закохує пожиттєво. Моменти бували різні, але деякі моменти в цьому житті дійсно бувають складними, але щоб так, щоб вони набридлені. Відпочиваю на території своєї сільської ради. Інколи раз у рік їжджу в санаторій Трускавець. А отак, тут, на місці, де черпаєте силу? В чому? Де на роботі? В роботі, відпочинок на природі. Спілкування з природою, ну і прислухаюся до думки людей, коли з ними спілкуюся. І це якраз з'являється тим натхненням на роботу. Що стосовно самодостатності і багатства, я думаю, що наша громада якраз такої і є. Наші надходження до бюджету майже повністю забезпечують повноцінне життя громади. Ми в цьому питанні ніяких проблем не відчуваємо на сьогоднішній день. Заслуга в цьому, звичайно, і держави, і жителів наших, а особливо це працівників, які працюють на території сільської ради, це підприємства, звичайно, які наповнюють нас місцевий бюджет, за що я їм вдячний. Відчувають таке ставлення і місцеві. Кожен за голову горою. Принаймні всі, кого ми зустріли цього дня, кажуть – голова, всьому голова. Так разом і живуть, вкладають працю і душу в благоустрій, обробляють землю, щоб усім було і хліб, і до хліба. За останні роки, починаючи з 2013 року, як наше підприємство зайшло, почало обробляти землі на території сільської ради, як і був, так і залишився сільський голова Крючков Іван Олексійович. У нас, як налагодились добрі відносини, так вони і продовжуються. Жодних дій з боку сільської ради в сторону нашого підприємства немає. З нашої сторони також. Лише допомога, повне порозуміння.
4 рази. Чоловік не може даремно і збиратися. Село, ви бачите, що село страюється, село чисте, село викошене, сільський клуб працює, і працює не тільки літом, він працює зимою. Тобто він опалюється, є куди молодежі піти. Чуйна людина, роботяща людина. Наведу такий приклад. Зустрічаю я Івана Олексійовича і кажу: Іван Олексійович, мені треба справка, так, це вже було в кінці робочого дня, мені треба справка, довідка, тобто мені треба довідка. На другий день мені цю довідку приносять додому. Це значить, що? Що чоловік турбується про людей, і не тільки про людей, він турбується про пенсіонерів. Всі пенсіонери забезпечуються як паливом, так і обробітком присадибних ділянок. Я вважав завжди і вважаю, що коли людина приймає участь в будь-якій роботі, то все, вся громада, і все село, і всі останні теж будуть робити разом з цією людиною. Дуже хорошо нам живеться. Він надзвичайний наш чоловік. Він попросиш, пожалуйста. Він не відказує нам нічому. Добре слово скажу, тільки поганого нічого. Завзятий. Він за що він не береться, у нього стільки енергії, що він заражає всіх цією енергією, і всі працюють на його хвилі. 10 років промайнули як один день, каже Іван Олексійович. Максимум задумів реалізовані, проте і планів ще чимало. Та мрія про одне. Хочеться, щоб вона була завжди квітучою, ця територія, щасливою, наповнена людьми. І, звичайно, щоб був мир. Буду працювати над покращенням рівня життя громади. Це головна реформа? Ні, це головний стиль мого життя і роботи.